Тетяна Осавалюк до служби у патрульній поліції працювала вчителем-дефектологом у дошкільному закладі. Потім вирішила круто поміняти життя і вступила до поліції. Лише місяць, як патрулює вулиці міста. Дякує керівництву за довіру, адже тепер пересяде у нове службове авто. Нові машини патрульної поліції допоможуть швидко реагувати на виклики, а також допомагати людям. Отримання такої техніки є дуже важливим для роботи патрульної поліції. Нове авто – це запорука мобільності та оперативності, погоджується з колегою В'ячеслав Шевченко. Я хочу подякувати місту за можливість отримати нові автомобілі, адже нові автомобілі для полку патрульної поліції дорівнює те, що ми будемо оперативно реагувати на виклики. Вручив патрульним ключі від 11 сучасних спеціалізованих автомобілів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Пане голова оборони міста Кіровограду, рядовий поліції Ярмін за вашим наказом прибув. Дякую. Служу українському народу. Один з наших головних пріоритетів – це підтримка Сил оборони України. Безумовно, найбільша допомога йде на Збройні Сили України, але патрульна поліція – також Сили оборони України. За що я особисто вдячний, окрім повсякденної роботи. При всіх ракетних враженнях, враженнях шахідами, які були у місті, першими приїжджає патрульна поліція. Ну, це логічно, тому що вони розсередоточені по місту. І я особисто бачив, тому що також намагаюся проїхати одним із перших, як дружно, злагоджено вони працюють. Вони розгрібають завали, достають людей з-під завалів. І не один десяток врятованих життів людей, які були під завалами, це справа, це те, що зробила патрульна поліція. І це особисто, за що я їм вдячний, окрім їх повсякденної праці. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.